і всіх установ та організацій бюджетних області вже йдуть по цій договірній процедурі і далі чекають узгодження і підтвердження їх запитів від НАК «Нафтогаз» і далі йдуть на укладання контрактів. Щодо теплокомуненерго і опалення населення, це окреме питання. Це я вам доповів стосовно бюджетної сфери. Значить, стосовно теплокомуненерго, це там питання до очільників, мій власник.